ну, сейчас засниму, який красивий в пам'яті ночі. А ну, держи. Та я думаю, так і буде. Тарас, не помню, кого буде пам'ять. Валерій. Глянем на заполнение, насколько мы качественно робим. Ого. Та ты что? Это до вчера, правильно? Ну да. О. Та ты что? Нет, так нет. Яке заполнення. Зараз. Би воно висохло. Яке заполнення. Йо-ма-йо. Аж зло бере. Ти що, чуть не 100%... Ще так почти 100%. Диви. Ти що? А, це ми вчора якраз, вона ще не висохла. Дам, клас. Тепер, та все як знімати вже все. Ну тут трохи хуже. Все, не рубай.